Так, так, що масором та є. Аго! Аго! Вони врелі господарь, на кунту на кінтріаль. Та мені ще найку плюбу, хто тебе створить для шубу. Плюбу сорди пітян, кіла даль, кіла роман, кіла бабіка троян, і Молдова лисяфан. І Молдова час румаше, бабіче мурар аляше. Ной дорісся промовим, і думіться аретем. Каде мусу та кокуту, буре туре кваша плюб. Чи нам дреха нічого дати, дати на жаді не п'яте. Каша везу щитой, на перін, чи на буней, як не рами дітей. Лише на купі друє. Петрука самошенятка, традиція самошатка. Шавеніла до мене ваше, на чисті та ноша гази. Седем бразди до бразди, та в'єм рекорти манаси. Я маю мене хвеж яке, чи туда сюда ти гей. Аго, аго, в упрежді бої мастері, ця ша за плугу їде. Чуту я ша за плугу, йой, масура повинту. Ялату, сілялубу, шевіре, кумбаш і винту. Та це сюла сімана, зема лук, та зема лас. Кодему там пригодіс, чи гриву лампир заліз. Гриву машка, клубом, ротун, та це зема, це повинт. Та лашив, чи позі є, та пойду на мої насілі. Ми не боїши брезв'язи, чи парки, чи мусляти. На лінді шапровану, майдінь он тєвіна. Та пойду для нас прив'язані, а повті пітоцьвін каси, чи не ахизала наші. Та пойду буде в гасилі, у мунка, що у мєгіні. Та кула тортисті, аж до боку дібісті. Кого мула балуткури, майже другу шрагури. Та шай лумя сапута, тот політика не суде. Покупки не отказут, кровь мечи еще трекут. Рекорды ну топекут. Походу нам все готовы. Никто я не смогут. Помоги мусу не обозрыми. Не ротим в руке пули. Ну, я не напряга цары. Не дяди требуют цары. Кондучили и расчистите. Коррупция и майните. Инчу на нове валари. Нельзя тряпа тротуари. Таракун четвер пун. Тот и жал, и тот и кин. Чи не має промислів влади в кампанії електоральній? Хоча на ній на примарії і мали бюрократії. Де ті душку всіх не треба, треба стаю один треба. Ка ті примбаш, ті порти, ті нова уші на ота. Німе не вмрецца ті жути, пока сплатиться ті кучі. Та третє тимпу, чи на вари, зі на ледзір не яри. У кампанії електоральній, чи промислів влади. У їм позі тот маймарі. Це Росія і тот не хвари. Ча прикуп мусян де римбу. І там тут спати кавинку, спати лумі трикатуарі, о мені я йду кумарі, о мені я здавеларі, ша пайми в не тритуарі. От прийшли бої Василі, як у масі кубіні, лага за карем віні, чаша чинці я пекут, не ти прав, це ще кубарі, це парні війним погарі, чи це червіні.